Розділ 3. Осінь проходить майже спокійно. Розпочалася школа. Учила сама учителька, бо учитель пішов до Кремінця, щоб висвятитися на диякона. Кажуть, щоб не йти на війну. Псаломщик також почав частенько їздити до Кремінця і також в короткому часі почав відпускати коси та одягати довгий із широкими рукавами одяг. Наука Володькові – одна забава. Ходить уже з ним і Хведот. Пішло 2 дівчат Тарасових – Устя і Мотря. Пішла Кузьмова Ганна, Іванів Хведір, Хомів Олексійчик. Ціла армія школярів з одних дерманців. Володько – старий школяр, другогрупник. У нього вже не порожня торбина, як у першогрупників. О, ні! У нього торбина набита книгами. Там закон Божий, там читанка, рік другий, там задачник з мудрими задачами на додавання, віднімання, множення і ділення. Там навіть граматика русского язика зі склоненнями і спряженнями. А що більше було книжок, так Володько завсіди брав у книгозбірні якусь інтересну книжечку почитати. Бо що йому наука? Чистий тобі плювак. Сів, прочитав і є. Робили школярі війну. По виході зі школи ділилися на германців і наших. І давай. Поки ще був учитель, то за війну суворо каралося. Учителька також не любила давати попусту. Та хіба ж тут справишся з отими бельбасами? Почали робити, що їм хочеться. Спочатку були це бої під Львовом. За германців одерадівці. Ті засідали за хатою старого Соловея. І підходь тільки. Наші ведуть наступ. Львів готовий розсипатися в руїну, але не здатися. Та й наші не дармують. Снігові кулі заліплюють стіни, двері, вікна. Ось бренькнула тахля. З дверей виривається Соловей, хапає коромисляку і, як є, в одній білизні з розхристаною пазухою та матнею, накидається на фронтовиків. Ті розсипаються, мов розірвана шрапнель. «А, руки б вам покорчило!» Трагічно урочисто проголошує старий. «А, 100 чортів у вашу мать!» Стоїть, очима сірими водить навкруги, розчухрана його сива грива маяться на вітрі. «А ті кляті, ті розпрокляті, доганяй їх!» Але коли б тільки піймав кого. О, Соловей жартів не знає. Як звезе кого через спину коромислякою, як обамбурить, клякнеш одразу до землі. Але завзяті вояки цього не лякаються. В скорім часі Соловеєва хата перетворилася у неймовірну фортецю Перемишль. Воєнні операції набирають особливого гарту, збивають снігові укріплення, стягають крепосні орудія. Одерадівці готові життя своє віддати, а не піддатися. Соловей безрадний. Не хватає добірних побажань, босий ганяє по снігу з коромислом. Навіть до старости зі скаргою звертався. «От та клята байстрючня! А бодай вам, господоньку, поможи, в'язи позвертало, бодай би вам руки потрощило». До справи встряває Соловеїв син Овсій. Цей з батьком на ножах, але далі терпіти немає сили. Бої набирали таких розмірів, що їх жертвою ставали всі плоти. Овсій скидає попругу, засідає десь за кутом, і коли наші входять в запал наступу, а германці вперто захищаються, вибігає зненацька із засідки. Горе тому, хто попався у його цупкі жилові руки. Все одно хто, германець чи наш. Не розбирав. Ліпше буде Содому і Гоморі в день страшного суду, ніж хороброму оборонцеві Перемишля в Овсієвих руках. Одначе це не дуже впливало на хід боїв.
Овсій врешті-решт також діставав досить. Одно те, що його плоти являли собою дуже сумну картину на землі, було для нього доброю нагородою за своє нечемне обходження з хоробрим воїнством. І нарешті Перемишль впав. Школи в той день не було. Учнів поставили в пари, сказали взятися за руки, втицнули кожному в руки клаптик трикольорового паперу і повели слухати благодарственний молебен. Отець Клавдій говорив про наших непобідимих героїв, які здобули найбільшу твердиню ворога. Володько слухає з натхненням промову священника. Він уявляє собі ту твердиню такою, як та у Дубні, яку здобув колись зі своїми козаками хоробрий Тарас Бульба. У скорім часі з'явилися у школі великі барвисті картини з написом «Бой русських під Перемишлем». Володько ще більше переконався в хоробрості русських. На картині купа москалів, які буревієм майже один другому по головах мчать у штикову атаку. Лиця їх суворі, сильні. На плечах гора вояцького знаряддя. Напроти них вкупі, де намальована потрощена гармата і забитий ворожий кінь, в неладі втікають австріяки. Руські колють ворогів штиками. Збоку наскочили козаки, які січуть їх шаблями, мов капусту. Одночасно з цими картинами з'явилися книжечки про хороброго донського козака Кузьму Крючкова. Сам 18 німців забив. Коли напали на нього прокляті нехристи, Кузьма Крючков сік їх шаблею. Але шаблю вибив йому ворожий кіннотник. Хоробро відбиваючись від ударів, козак колов ворогів списом. Не стало списа, козак стріляв. 16 ран дістав могутній герой, але ворогів знищив. У госпіталі, де лежав Кузьма Крючков, велика метушня. Всі хочуть побачити неймовірного козака. Сама цариця довідалась про вчинки хороброго і забажала його відвідати та обдарувати подарунками. Козак дістав з рук цариці святу ікону і портрет царя з власноручним підписом. Коли цариця запитала, які він має ще бажання, козак відповів: «Скорей на фронт, щоб умереть за віру, за царя і отечество». Читали ці книжечки у школі, читали по хатах. Жінки слухали і жахалися, чоловіки кліпали очима і довго розмахували руками, вихвалюючи такого надзвичайного козака. Навіть Матвій зворушився, але чомусь у нього вирвалось: може, такого козака зовсім і не було?» Володько аж гнівався за це на батька. Як то не було? Раз про нього так докладно написано, і станиця, де родився, й ім'я його батька та матері. Як би тут так дурили? «Дурять!» – не згоджувався батько. «Багато дурять. Он у японську війну тільки й писали, що наші б'ють, наші беруть в полон, наші наступають. А що вийшло? А чому? Бо брешуть, бо неправдою хочуть народом правити. От воно!» Такі розумування батька Володькові не зовсім до вподоби, хоч він проти них не може нічого сказати. Може і так, хто його знає. Війна – річ непроста, раз там стільки людей вбивають. Ще перед Різдвом прийшла звістка, що Кузьмів зять Василь поляг у первих боях. Також дуже прикрі відомості про Єлисеєвого Василя. Матвій навмисно їздив до Дерманя, і те, що почув, було дуже сумне. Хто його знає, чи жиє? Пішов у бої під Варшаву і невідомо, де подівся. Про Хомового Мирона було звісно, що впав. Під Варшавою в атаці від німецького штика погиб. Товариш один, що ранений на поправку прийшов, на власні очі це бачив. А про Василя невідомо нічого, чи погиб, чи в полон попав.
Це було ніби в лісі, так десь над ранок. Кажуть, німці несподівано напали. 7 лав скосили кулеметами, але вони йшли без кінця. Василь ніби знаходився у зводі, який пішов у протинаступ. Це було на взліссі, і німці оточили їх. Василь ніби сховався у дуплявій липі, але невідомо, що далі, бо від того зводу осталося тільки 2 людей. Володько ніколи не плакав, але, слухаючи оповідання про Василя, не міг стримати сліз. Йому було надзвичайно шкода Василя. Він виразно уявляв собі його в бою, де свищуть кулі, рвуться снаряди. Навколо купа мертвих, а між ними, певно, і Василь. Той, який колись найбільше пестив Володька. Той, який колись, коли Володькові вдарив кінь у око, казав: «Ну, все було б добре, тільки кепсько, що так знівечило нашого Володика. Ти мій маленький цвяшечок». Володько добре пам'ятає ці слова. О, він їх ніколи не забуде. Ні-ні. І Мирон упав. Шкода і цього. Колись мало не бився з батьком за гній, але то було колись. А тепер, Боже, а таки здоровило був. Рудуватий, міцний карк зі срібними волосинками, великий хвалько. Але все-таки, як писав колись Василь, на одной кроваті спали, вместе за родиною далекой тужили. Дивно, що за родиною тужили, ніби Саратов їм не родина, ніби то не за неї цілу велику безмежно вмирати йшли. Сам Хома почув вістку, мовчки підняв правий кулак і витер очі. А лівою шапку зняв. Після завеликого морозу коні запряг і 50 верстов до Дерманя поїхав, щоб з очевидцем, як було діло, поговорити. Очевидець Кулешник, однорічник Мирона, і оповів усе, що знав про німця, про штика, про кров, що ротом і носом хлинула з нього. Бондарець вернувся назад, і голова його посивіла подвійно. А про Василя ніяких чуток. Навіть Кулешник нічого не знав. Знав, що перший звод пішов у контратаку, а що далі? Хто може сказати? Тож, чуєте, війна. Одарка всі ночі проплакала. Тож був її перший, добрий, працьовитий, розумний. Люди його любили, і він людей. Може, в полон попав? О, Боже! Та ще й до німців. Чому якраз до німців? Ах, чому? Кажуть, то найбільш крутий народ. Тож вони будуть його мучити, катувати. Того доброго, привітливого і синіми ясними очима хлопця, який навіть нікого поганим словом не назвав, худобини не образив. Плаче Одарка, так плаче, що Господи. Почав їй навіть вижатися. Боялася у темноті сама лишитись. Вижався їй обвішаний торбами, як жебрак, обдертий, голодний, із впалими очима. «Мамо!» Так і чула це слово. «Ти родила мене, ти ночей не спала, кормила, доглядала. Вирятуй мене!» А Єлисей недільними ранками старого дідового у шкіряних політурках каноніка до рук брав і тремтячим протяжним голосом акафист Ісусу Слайчайчому вичитував. Читає книгу, а сльози по рудій бороді спадають. Давав і на молебен, але хто знає, чи живий. Навіть не знаєш, чи записувати в грамотку, чи ні. Сестра Палашка від плачу червоні очі мала, чорні одяги носила. Після очі розболілися і мусила звернутися до лікаря. «Останній раз, люди мої, бачила в Здолбунові», оповідає крізь сльози Одарка. «Перед Різдвом, пише він, наш голубчик, любі і дорогі мої папаша і мамаша, наше ученіє уже скінчилося, і ми такого-то й такого-то числа будемо через Здовбуново на Германський фронт їхати.
Приїдьте, то побачимося. Як же не поїхати? Напекла я, що могла, мазурків на маслі, курочку. Тут Одарка сякає у запаску носа і витирає очі. Боже, Боже! Взяла, чуєте, ковбаси, шинки, запріг старий коні, і нас троє. Він, я та Палашка виїхали. До Здовбунова 16 верстов. А тут заварюха така знялася, що світа не видно. Дорогу замітає, свище, реве. Конята ледве-ледве тюпкають. Приїхали ми туди. А на станції москалів, Господи, ані стати нема місця. А поїзди все їдуть, а їх там сердешних повнісінько понабивано. Одні туди, а другі назад. Тяжко ранених везуть. Ох, що я там надивилася. Серце окипає, як згадаєш. А на дворі аж пече мороз. Москалі їдуть, руками вимахують. Прощай, мамаша. Я плачу, Палашка плаче, старий тупцяє валянками по морозі. Людей, як і ми, з усіх сіл понаїздило. Матері падають. І що то там за позиція? І на що та, чуєте, війна? І на що там то народу стільки? Тьма тьменна, як хмари, як води. Все кажуть на Варшаву. Дивимося ми, розпитуємо, коли то 151-й полк їхатиме. Чекаємо, день тягнеться, мороз дошкулює, ноги одмерзають. Боже мій милий! Вечір приходить, ніч, а його нема. Нема та й нема. А я цілісінький день рісочки в устах не мала і не кортить нічого. Навіть забула, що їсти тра. Все очікую, все жду. Цілісіньку ніч в товкотні, в тісноті, на зачовганій підлозі просовались. Світає. День. А його нема. А що, як вони вже приїхали? А може, в дорозі задержались, хто його знає. Старий все розпитувати ходить. Кажуть, чекати. Приїде і 151-й. Але коли? Ми вже й стояти не маємо сили. А додому не хочеться. Здається, до смерті чекала б на нього. Хай краще вмерти, аніж не бачити. Ждемо ще день. Вечоріє. Старий турбується за коні. Овес вийшов, сіно вийшло. Ще померзнуть на морозі. Почав він розпитувати скрізь у вищого начальства кондуктором у руку. Тому карбованець, тому 2. Кажуть почекати ще і перевели нас до якоїсь теплішої хати. А коні також десь там під накриття затягнули. Йде найвищий начальник. Старий шапку зняв. Ваше високоблагородіє, скажіть, прошу вас, чи буде сьогодні 151-й полк їхати? Та 3 рублі йому в руку тикнув. Взяв той 3 рублі і десь побіг. Каже, зачекайте. Побіг, думаємо, і 3 рублі побігли. Але ні. Видно, якась чесна людина. Хай йому Бог дай здоров'я. Вернувся і каже, 151-й полк скоро приїде. Він мав приїхати ще вчора, але через сильні навали глибоких снігів спізнився. О! Вирвалось у мене. Хвала тобі, Боже! А холод аж до кісток допікає. Але вже не йдемо до ждальні. Вже стоїмо і ціпнемо на пероні. Старий десь окропу роздобув, і ми з Палашкою трохи цукрованої води випили. Стало дещо тепліше. А поїзд за поїздом, все сунуть і сунуть. Деякі зупиняються, інші їдуть не зупинившись. Все обсніжені такі, видно в полях метелиця. Коли смеркло, приїхав довгечий, обліплений снігом поїзд. Паровик шипить, прискає парою. Дивимось, висипають москалики. Озираюся навкруги, чи не узрію і його. Ні, не видно. Питаємо одного,
Чи це не 151-й полк? Так, так, мамо, це він. Боже мій! Я підскочила, як на огні, і оглянулася. О, сину мій! Тут Одарка уриває оповідання. Сльози не дають можливості говорити. О, кажу, сину мій! І більше не могла. Чуєте? Нічого вимовити. У горлі голосу не стало, язик занімів. Ми всі ніби постовпіли. Він обнімає нас, довгий такий, високий, шинеля на ньому довга, на плечах торба. Усе московське. Ми стоїмо і не знаємо, що далі. Старий почав гроші доставати, а руки йому пограбіли і навіть Пуляриса не відчинить. Звідки, ти, кажу, прилетів? Де ти був? О, сину мій, сину мій. Одно тільки і вимовляю. Засвистав поїзд. Їдемо, каже він. Їдеш? Вже? Їдеш? Мій милий, мій дорогий, мій одинокий. Куди їдеш? На Варшаву? На Варшаву? О, Господи, і на що тобі та Варшава? Він отак, чуєте, хвиличку постояв. Ну, бувайте здорові, каже. Може, не побачимо же. Каже, не побачимось. Я, чуєте, вчепилася за один рукав, Палашка за другий, а поїзд рушає. Пустіть, просить. Пустіть, мамо, мушу. Будьте здорові. Вирвавсь і побіг. Хліб, хліб, кричу. Хліб ти забув. Поїзд їде, їде. Старий за мішок, біжить за поїздом, пхається між людьми, не догнав. Де там доженеш машину? То сила, то сила, то, чуєте, страшна сила. Кинув торбу з хлібом між москалів, а ті тільки зареготали. Поїзд пролетів, як вітер. І не було від нього ні одного листа більше. Поїхав і як у воду канув. Закінчувала Одарка. Так минула зима. Василь, хоч і молодий, парубкував. Старших парубків не було. Дівчата молодиці, московки, а чоловіків нема. Василь уважно русявого чуба оливою намащує, виглянцовує халяви бутилки і щовечора в село. Там зберуться тичбою і заведуть. Розвеселые ребята, одним словом, молодцы. Царю верно и покорно, а на службе все проворно. Або Сербия, Бельгия, жаль мне тебя. Проклятая Германия победила тебя. На весну вдарив новий набор. Пішов цим разом Іван Кушка аж у Бахмут. Покинув дома 15 десятин, 4 дітвори на підтикану вагітну жінку. При відході казав: «Візьми наймита, а землю не лишай гуляти. Коли вб'ють мене, візьми доброго приймака, але гляди, дітей моїх не обить, а то з могили прокляну». І пішов. Зінька лишилась сама. Весна якось раптом прийшла. По холоді нагально вдарило тепло. Перед Великоднем почало протрахати поле і забажало праці та поту. Війна не війна, а робота не сміє стати. Матвій цупко тримав у руках стерно господарства. Ціна на збіжжя, а особливо на овес, значно піднялась. І новоселенці мали нагоду навіть перед умовленим терміном вив'язатися зі своїх нелегких зобов'язань. Матвій збирав на нараду товариство і вперто наполягав якнайскорше сплатити борг у дворянському банку. Всі пристали на це, випродували пашню, зайву худобу, і одного разу Матвій зі Стратоном віднесли купу банківок панові Іванову. Того не було дома, десь у дієвій армії служив. Справи його вів заступник,
нотар Гулянський. Володько разом з іншими ходив до школи. Вчиться добре, читає книжечки і брошури. Учителька пестить його як може і дає йому багато волі. Тепер ніхто б не посмів прозивати з нього. Він перший, він скрізь. Де ділися ті Родіони, Євгени, Фони? Нема їх. Він товаришує з третьогрупниками, помагає їм рішати задачі, ходить з ними навіть потай на вечорниці. Також ходить до дяка на співанку. Співав спочатку дискантом, але після перейшов на альт. На співанці збирається уся сметанка села. Гуторять, жартують, грають оброку, оповідають про війну. По співанці більші хлопці на вечорниці махнуть, менші додому. Володька часом також потягнуть такі гицлі, як Трохимів Антон або Гнат Дерішів. Вони значно старші за Володька і товаришують з ними тільки тому, що він часто помагає їм у школі. Додому вертався пізно. Йти треба далеко за село. Проходив долиною між дерманськими хуторами і селом. Тут якраз ота проклята яблуня – Яцівка, під котрою, кажуть, кам'яна плита із залізним кільцем закопана. Під плитою заклятий скарб, який горить яріючим огнем на Великдень, поки не заспівають «Христос Воскрес». На тій самій яблуні і Давид Ковбаснюк, якого звали Собакою, повісився. На співанці не раз про це оповідалось. Казали, як то під яблунею часто огники мигають, як чорний кіт з блискучими зеленими очима не одному дорогу переходить, а одного жида, кажуть, на смерть загриз. Кажуть, їхав жид пізно візком одноконкою. Кіт той на Євгенових черешнях сидів. Як тільки жид з яблунею зрівнявся, кіт сплигнув на нього і зажер. Не можна сказати, щоб Володько був боягузом, але коли проходив серед ночі коло 12-ї, попри прокляту яблуню, нехотя ставало моторошно. На спині їжиться шкіра, на чолі виступає піт. Хлопець летить, як стріла, і боронь Боже оглянутися. Хай вже там ззаду всі чорти хапають, все одно, аби не бачив їх очима. Біжучи потихеньку, да воскреснет Бог і розтачаться в разі його, вичитує. Саме в той час, коли ще сніг не згинув, померла баба Івана Кушки. Сина вже дома не було. Прожила стара 103 роки і мала, кажуть, ще всі зуби. Дочка її, Іванова мати, мала також десь коло 70. Не було кому псалтиря читати, так кликнули Володька. Прийшли за ним, мов за старим, сама господиня Зінька. Володько пішов і читав. Дістав зато книша. Також Володько читав і відписував Зіньці листи. Кожний раз закінчував: «Кланяється тобі глибоким до самої землі поклоном твоя вірна жена Зіновія», а за неї неграмотною власноручно розписався Владімір Довбенко. Після стали його і інші кликати листа читати. Володько йшов угору. Він же тепер не той заляканий, забитий хлопчисько. Він майже парубок. Ще тільки виросте дещо, та вусиків дочекатися. А тоді... Коли весна вдарила і, мов вогку дергу, зняла снігову накривку землі, одного дня учителька влаштувала прогульку до ліса за пролісками. Вже не всі ходили до школи, але ті, що ще зісталися, пішли до лісу дуже радо. Через Попівський город, сад, поле вийшли на зруб. За зрубом у ліс. У лісі невеликі яри, де літом ростуть малини та суниці. Далі Угорська долина і озеро. У лісі майже сухо. Прибите снігом листя вкрило землю тонкою сірою плівкою. Через неї проверчують впертими носиками дірки проліски,
що весело та задавакувато біліють на сонці. Брость на гілля дерев нагадує окапки воскових свічок і пахне соком. Берези гойдають косами, піднімають та опускають довгі фаї, ніби дівки при купанні. Школярі скоро розсипалися і змішалися зі стовбурами дерев, кущами ліщини та пташачим співом. Володько подався просто на взлісся над Угорщину. Коли приложити до чола долоню, видно звідсіль ціле плесо озера, що жахкотить зливою променів. Під ногами було досить квіток, але рвати їх не хотілося. Зійшов на край лісу, оглянувся. Сам. Так, він сам. Побачив поблизу дубового пеньочка, який, здавалось, навмисне поставлений тут, щоб на ньому присісти. І Володько присів. Чому дійсно йому не присісти? А присівши, голову по звичці підпер і задумався. Згадав Василя. Він вже в полоні. Це всі знають. Дістали від нього подвійну зі зворотною адресою листівку. Писав «Жив, здоров, чего і вам від Господа Бога желаю». Просив посилки. Володько не раз, багато, дуже багато разів згадував свого доброго Василя. У великій задумі Володько не помітив, що хтось коло нього ззаду стоїть. Почув сміх і оглянувся. Ганка Сидорчукова. Вона ходить до першої групи. Досить висока, струнка. Рівний, гарний, дещо покрапаний ластовинячком носик. Сині розумні очі, русяві довгі коси. В руках у неї великий пучок пролісків. «А ти що тут робиш, Володьку? Де твої проліски? Що скажуть госпожа учителька?» Володько схопився і від несподіванки не знав, що відповісти. Винувато дивився на свої порожні руки і ніби дивувався, що вони таки дійсно порожні. «А де ж ти нарвала стільки?» Нарешті вирвалось у нього щось подібне на запит. «Там!» – тикнула рукою на пригірок Ганка. «Там їх стільки, що, Господи, я занесу учительці». «Учительці? А я, бач, не маю. Я шукав, а не знайшов. Ні, я то знайшов. Були якісь під ногами. Але я, Ганко, хотів гарних, великих, отаких, як оці твої, зібрати. Йшов і ось знайшов. Там озеро». Ганка глянула в долину і кивнула головою. Маленьке пасмисько волосся має від вітру над її очима. «Умгу», – сказала вона. «А хоч, то я дам тобі цю квіточку. Може, назбираєш ще таких. Ти ж знаєш цю долину?» «Ще б ні. Ми 2 літі тут з угорщанами билися. А знаєш, ті чорти здорово деруться». При цьому показав шрамик на чолі. «Бачиш? Це від каміння. Як мазнув – сволоч. Але я його цільнув. Аж підскочив і сів. Ха-ха-ха. Як сніп звалився, їй-богу. Ми пасли, знаєш, там, за лісом. Там наші поля. Я, Німий і Хвитько з Ільком. На нас напало. Ну, зо 12. О, так, 12, напевно, було. На Німого 3, на мене 3. А Хвитько що? А я як почав? Ах, коли б ти тільки бачила. Ех, як почав їм мастити. Але до них на поміч підбігли ще. І один як цільнув камінчиком. Так просто і поставив мені отут печатку. «А боліло?» – запитала Ганка, широко дивлячись на нього. «Ет!» – махнув він рукою. «Ми ще не так билися. Ми восени порішили віддячити їм. Як упіймали удвох з німим одного постолячника, я мав отаку довгу піку з вільхи, збив на цюрупалок, кров'ю вмив його». «Ото!» – похитнула головою Ганка.
Цю останню історію Володько видумав. Навіть не видумав. Щось подібне оповідав йому Трохимів Антін. Але нащо і чому він бреше? Він зловив себе на брехні і виразно почервонів. Одначе в той самий мент сам повірив у свою брехню. Ганка витягнула зі свого пучка ту найбільшу, на яку Володько вказав квітку. «Ну, то хочеш цю, чи, може, цю?» Володько подивився байдуже. «Все одно яку. Але тільки одну? Що я з нею буду робити?» «Назбирає ще!» – майже викрикнула Ганка. «От який ти ледачий!» І засміялася. Володько зауважив також її зуби. Рівні і білі. Узута вона у великі, широкими халявами чоботи. «Тобі, Ганко, треба, щоб купили черевики», – зненацька сказав він. Вона кинула погляд на свої чоботи. «Хто мені купить? Тата забрали і, може, вб'ють, а дід не хочуть. Кажуть, грошей нема. Але чекай, побачиш, які я матиму черевики в літі». Далі Володько оповідає, як він з німим минулої весни на отих дубах шулічі кубла видирав, як дерся на височезне дерево, а шуліки – хижі птахи. Як злетить на людину, очі може виклювати. А що ж? Але він не дурний з голими руками лізти. Він узяв собі в німого ремінного нагая, за пояс застромив ніж тесак і тоді підлазь, коли хоч. Або яке нещастя трапилося з Хведотом. Вони ж ходили по лісу шукати доброї берези на сік. У дерманських лісах нема беріз, а на чуже не те, щоб боялися. Не хотіли мати клопоту. Ну його. Так він і каже. Німий, а прорубайно зарубину в клені. З клена також добрий сік. Німий рубає, розмахав сокирою і саме, як на то те, підлазить Хведот. Німий розмахнув узад сокиру і як пальосне Хведота, просто в зуби. «Ах!» – скрикує Ганка. «І не зарубав?» «Не зарубав, бо, на щастя, не попав лезом. Обухом мазнув. Геть чисто губи розм'якшив». Далі Володько згадує кілька геройських випадків із війни з угорщанами. Скрізь Володько герой, скрізь хоробрий, скрізь перший. Але Ганка вірить. Чому б їй дійсно не вірити, коли вона в зимі сама бачила, як Володько Фонові гарбузу морду набив? А Фон же на цілу голову вищий за Володька, має 15 літ і ходить другий рік у 3-ю групу. Бо гарбуза не мав права. Карпів батько Фанасько їхав до Гершка січку різати. Кулі на санях зв'язані старими посторонками. Один кінець посторонка з петелькою тиліпався ззаду. Зі школи йшли школярі і почали чіплятися до саней. Назар, молодший брат Фона, якось попав ногою в петельку. Шабелян нагнав коні. Петелька зашморгнулася на нозі, шарпнула, і Назар проїхався від Польонової хати аж до магазину на власній сіданці. Коли б ще дорога рівна, то ще сяк так. А то груда замерзла, кричав, як скажений. А Фон, халєра, підбіг до Володька. То ти, каже, його пхнув, і він попав ногою в петельку. Брешеш, я його не пхав. Він сам, шалапут дурний, вліз у петельку. Нє, то ти, я бачив, то ти. Хоч, щоб я тобі наклав? І замахнувся на Володька. А Володько як підскочить, як мазне Фона. З одного боку, з другого. А Антон, що любив такі видовиська, на ціле горло репетує. Бий, бий, бий гарбузу. Ну й було сміху. Це ж Ганка на власні очі бачила. Але ж, Боже, сонце не стоїть на вербі. Володьку, вже час до школи. Бігли під гору, як могли. Душно. Обличчя розбарвилось на рожево. Сині очі такі ж, як і небо.
Піт на чолі, на носі. Фу! Скільки не втирай рукавом, сочиться, мов із розсохлої бочівки. Прибігли до школи. Увійшли разом. Очі всіх дітей направлені на Володька і Ганку. Учителька серед класу стоїть і сміється. Вона щойно роздала дітям старі часописи, пуделка з пасти та коробки від пушок, як нагороду за квітки. Всі раді, всі вдоволені. На кожній лавці велетенські барвисті паперові шмати з картинами війни, рекламами годинників, музичних інструментів, книжок, зубної пасти, колонської води. А Володько з Ганкою стоять коло порога, і учителька навіть не каже їм сідати на місце. Ганка така засоромлена, що зовсім забула за свої квітки. Володько руки спустив, у лівиці кашкета мне, обличчя палає, очі бігають по стелі, по старих ветхозавітних картинах на стінах, по помосту. Ну, мої мандрівники, де це ви так забарилися? Ми вже тут радимося, щоб карету за вами післати. Ха-ха-ха, регоче дітвора. А ондео Антін впевняє, що наш Володик почав зальотами займатися. Каже, що батько ніби на трійцю женити його збирається. Володько ще такого сорому не переживав. Ганка вже реве, а йому хотілося провалитися в землю. Він лиш незграбно тупцяє на місці. Ну, сідайте вже, прошу ласкаво, на місце, але за спізнення не дістанете нічого з подарунків. Володько пішов і мовчки сів. Його уста суворо і вперто затиснуті. Часом пробігає по них ледь помітне здригання, а зуби так міцно заціпнуті, що їх не то плачем, але й колом не розважив би. Ганка замовкла також і лиш час від часу хлипала. По лавицях розложені коробки, пуделка, старі часописи, квіти, брудні дитячі руки. Учителька оповідає про війну. З її мови постають картини далекої карпатської баталії, де в снігах, скелях, проваллях кладуть свої білі кості наші брати і батьки. Дитячі обличчя горять, очі світяться жарівчими іскорками страху і здивування. Але що у Володьковій душі творилося, того не розкаже він нікому і ніколи. Картини війни, присмак сліз, барва сорому, тремтіння сонячного променя зродили і визвели на кін його буття велику тайну тайн, незрівнянну з нічим в красі і силі. Весна виробляла свої веремії, незважаючи ні на що. Земля, як і завжди, пахтіла своїм тяжким п'янливим запахом. Ліс одягався, і небо горіло блакитним огнем. Пора прощатися зі школою. Он Матвій на полях чоботиськами грасує, сипле пригорщами зерно. Жайворонки б'ють в небо, ніби крикливі ракети. Зінька хлопця привела, а тепер за плугом, як мужик, ступає. Володькові шкода було кидати школу. Ходить до самого кінця. Ганка також ходить, але більше з нею не балакав. І так осоружні хлопчиська проходу не дають. З фоном знов побився. Навіть учителька зауважила, що наш Володько балує. З війни доходять чутки, що в руській армії появилися ізменники. «Ота проклята дрань! Ота сволоч!» – лаявся Матвій. «Кров людську продають! А що робить Ніколай Ніколаєвич? Чому не вивішує все дотла?» Кажуть, війську потрібні снаряди, а вони сухарі печуть. У Карпатах худоба гине, коней гнилими сніпками зі стріх кормлять. А такі коні, Боже, Боже! Від Василя знов нема ніяких вісток. Хто його знає, чи живий? Великдень цього року ніби поминальниця. Нема горілки, нема співу.
При розговінню свяченим яйцем і в Єлисея, і в Матвія всі Василя згадували. Одарка оповідала: «Прийшла я, голуб'ята мої, на всю ночну до церкви. Господоньку святий, і церква та сама, і світла не менше, і співають хороше, а на душі у мене ніби гніт лежить. У Велику П'ятницю висповідалась, до причастя аж у неділю підступила. 2 дні рісочки в устах не мала. Стала навколішки перед Матір'ю Божою, молюсь, а молитва не йде на думку. Диявол заволодів мною. Кажуть, що то гріх за людиною так побиватися, та ще й у церкві. Але що діяти, що чинити? От клянуся, що я не могла за нього не думати. Гріх грішний, але не могла. Про Бога треба б, так ні. Він мій сокіл, мій орел, моя кохана дитина. Замість святого образа стоїть сумним перед моїми очима. А як розговлятися почали, Палашка впала на постіль і так моїй людоньки зайшлася, так тяжко заголосила. А я стою коло столу, як дерев'яна, офірку в руках тримаю, хочу перед образом засвітити. В очах моїх темно-темно зробилося, ніби хто мене узяв та й закрутив, а після раптом поставив на землю. Не можу на лаву звестися, щоб офірку приліпити. Вчепилася за ріг столу, але не вдержалась. Як стояла, так і звалилася до землі. Плакати не було сил. Ніде нема радості в ті дні. Ні на землі, ні на небі. Отже, і дзвони дзвонили, але звуки їх, мов тінь від густого лісу, мов траур від чорного серпанку. На цвинтарі дівки не виводять кривого танку, ані пісень не співають. Голови, як і завжди, барвінком та паперовими квітами квітчані, але сміху не чути. Вивіскувань нема, парубків чубатих нема. Є недолітки, що тягнуться догори, на пальці спинаються і плачуть від міцної затяжки тютюном. Там десь у Карпатах парубки. Ой, по горах австрійських солдатські кості під снігом лежать. Виспівують дівки. А чиї кості? Пішов Василь, Петро, Данило. Скільки їх пішло? Все в Карпати, все під Варшаву, все у мазурські багна, все в августовські ліси. Напхали, завалили трупом, загатили багна, засипали гори. І звідки візьметься радість? На Великдень якийсь москалик плівся шляхом і до Матвія забрів. Матвій запросив до столу, а Настя ковбасу і печеню, і все, що мала, виставила. Матвій розійшовся, що війна, мовляв, від Бога. Бог так, видно, хоче. І слава йому, все-таки наші хоробро деруться, все-таки погнали нехриста у глиб його царства. Матвій говорив з вогкими, запаленими пристрастю очима, а москалик все уплітав та уплітав. «Пробачайте, що, може, у нас не так, як у вас. У нас усе, пробачайте, по-простому», – вибачалась Настя. «Нічого, старуха, колбаса хороша, а ти, тятька, зря говориш. Да, ти старий чоловік, ситий і вдома. На фронтах ти не бував і війни отієї самої не видав. Та й царя ти теж не бачив. Я, можна сказати, ближче від нього був, а також не бачив. А війну оту саме хай собі чорт спокійно візьме. Думаєш, я знаю, за що кровлю? За родину? Карпати – родина моя, так? Помиляєшся. Плювать мені на ті самі Карпати, от що. Родина моя – Рязанка, поняв? А на якого чорта мене сюди перли, сам толком не розберу». Матвій замовк і зніяковів. Видно, в тон не потрапив. Знати цей розлоблений москалик.
Я уж, мамаша, звертався москалик до Насті, 3 рани в Карпатах дістав. А от і 3-й раз несу туди свою башку, по 4-ту рану. А ні, то куля в лоб, і все до чорта хай прахом стелиться. Хто його знає, що то за москаль? Може, надісланий, може, втікач який, що народ бунтує, але що Матвієві до того за діло. От наїсться і хай йде собі з Богом. Може, він Карпати не бачив, а тільки хвалиться ранами. Зараз по Великодні закінчився шкільний рік. Після випадку з Ганкою Володько уникав учительки. Не бажав з нею зустрічатися, не усміхався. Також не просив пуделок та коробок. Все це Хведот дістав, а Володько навіть не зацікавився, навіть оком не кинув. Після останньої лекції останнім відходив Володько. Учителька йшла за ним, і коли Володько сухе «до свідання» кидав, протягнула руку і мовчки взяла його за карк. Він оглянувся. «Навіть до мене не зайдеш, Володику? Навіть не попрощаєшся?» Перед ним виходили на двір босі дівчата з хуторів. Відходив з маленькою порожньою торбиною через плече Хведот. З Тилявецьких дітей не було нікого. Володько мовчки повернув до учительчиної кімнати. Там чистенько, пахнуть квіти, на стіні чітко тикає білий годинник з тягарками, жовтим мідяним вагалом, прикрашений квіточками-незабудками. «Ну, Володику, чого ж ти такий сумний, га? Що з тобою? Не любиш ти мене? Не хочеш книжок? Я ось тобі тут, подивись, скільки приготовила. Наші руські єбеліни. Ось про богатиря Ілля Муромцю, ось. А, я то знаю!» Аж викрикнув Володько. «Я вже знаю. Він був на службі у Володимира Красного Сонечка і воював бісурменів та збив з 7 дубів великого солов'я-розбійника. Але дайте, я ще раз прочитаю». «Ну, бач, – каже вчителька, – ти знаєш вже більше, ніж я думала. Ах ти, мій синочок!» Вирвалося у неї, і вона обняла Володька і міцно поцілувала в чоло. Після довго гладила його по голові. Володькові соромно і ніяково. Вона назвала його синочком. Хіба ж він її? «Ти, Володику, не маєш на мене гніватися. Я не хотіла тобі щось кепського зробити. О, ні, ніколи. Я знаю, за що ти на мене сердишся, але я тепер сама шкодую, що так тоді випало. А Ганка також гарна дівчина. Вона казала, що у неділю прийде до мене. Хочеш, можеш і ти прийти». «Ні, я не гніваюся. То не те. У мого дядька пішов на війну Василь. Від нього нема вістки. Я не знаю. У неділю мене, напевно, пошлють пасти худобу». «Ну, як хоч. Матимеш час – зайди. А ось для тебе книжка, це пуделко. Матимеш на олівці, на пера, на ручки. Скажи свому татові й мамі, що учителька їх вітає, і будь завжди добрий та слухняний». Володько загорнув на оберемок книжечки, пуделко, поцілував учительку в руку і відійшов. Учителька провела його на ганок. Як йому було прикро. Прикро тому, що він так довго сердився на свою учительку. Прикро тому, що вона перша звернулася до нього і попросила вибачення. Йому було б куди приємніше, коли б це він зробив перший. А так? Хведот не чекав на нього. Коло магазину звідкись вертається Ганка. Вона не тут мешкає. Вона мешкає по тому боці школи на долині. Зустрілись, не вітаючись. «Гершкова Теся обіцяла мені пошити блузку на Великдень, а ще до сьогодні не пошила», – каже Ганка. «Чому?» – питає Володько. «Каже, праці багато. А що мені до того? Мені в неділю треба піти до учительки. У чому я піду?
А ти ще ходиш до школи? Ходжу. Сьогодні послідній день. Хіба не знаєш? І я ходила б. Дід посилають за вівцями. У нас їх щось 6 є. Тата мого таки вбили. І повісила голову. У первих боях? Запитав Володько тільки тому, що не знав, що сказати. І вона мовчала. Тихо. Мабуть, піду, сказала нарешті. Треба йти, сказав він. Обоє повернулись і відходять. Володько щось пригадує, обернувся і гукає. Ганко! Чого? Почекай. Ось я маю тут пуделко. Мені дала учителька, але нащо воно мені? Візьми. Ганка усміхнулася і взяла. А після розійшлися. Цілий день до вечора думав за Ганку. Знову гонив товари пасти. Цього літа паренина на придатку під Телявецькими городами, тому немає нічого спільного з угорщанами. Трапилася прикра пригода. Мало-мало було не втопився. Ходив з відром до копанки по воду, щоб полити свої дубочки. Став на кладку, та не видержала і трісла. Шубовснув у воду і захлинувся. При цьому викрикнув. Першою почула мати. Прибігла, затошніла, наробила лементу, стрибнула, як була, у воду і вирятувала. З клуні летів розхристаний батько. Схопив хлопця на руки і почав гойдати. Обличчя його червоне, тіпав Володьком з усієї сили, поки не полилася ротом вода. Володько живий. Але усі його дубочки були знищені. Батько не вважав його працю за необхідну. Все одно нічого з того не вийде. Дубочки повиривав і повикидав. Засохли навіть ті, що вже вчепились були в землі заживе і зрослись з нею. Краще хай ростуть у лісі, на своїх місцях, там, де їм треба рости. Ця пригода на деякий час притримала розвиток Володькової самопевності. Він перестав ходити дерти кубла, перестав дряпатися по дубах, уникав товариства, а особливо німого. Натомість він заліз у гущавину книг. Ці славні, тихі приятелі оточили його зо всіх боків, розгорнули перед ним необмежені обрії і манили кудись. Далі, все далі у безконечність, під зоряне небо, на степ розлогий, на моря та океани у борзню з буревійними хвилями. Там хвилі, мов гори, котять і б'ють об скелі, об граніт. Там блискавки ріжуть олив'яні хмари, січуть їх легко на кусні і вітровими рухами розкидають, куди хочуть. Там грім клекоче, мов мільйон орлів якоїсь незнаної породи. Ах, який широкий світ! Як далеко можна йти, як багато можна бачити. Туди, он, геть, геть туди. У ті самі дні, коли поля починали сіріти, коли вилазили зі своїх схованок серпи, коси, грабки і люд хрещений знов збирався знімати дари великої землі, в ті дні шляхами потягнули на схід перші валки галіціянів. Сухі, спокійні, з впалими очима, у солом'яних капелюхах чоловіки. Тихі байдужі жінки. «Вісь та гей!» – підганяли вони свої конята, запряжені у довгі із будами вози. На возах усякий домашній крам. За возами тягнуться корови. Ці потужні, гарні тварини, що є цілим багатством втікачів, виглядають дуже сумно. Підбиваються, кульгають і не зводяться. «Ви звідки, люди, їдете?» – питає Матвій. Пане Газдо, най не казати, здалека. А куди? А це знаємо куди? До Росії, туди, ген. Володько пригнав корови додому. На подвір'ї віз із будою. Віз не наш, галицький. Пара худих, тонких, мов дошки, конят,
шомрають з опалки сиру конюшину. Коло воза з напухлими ратицями корова сумно дивиться великими байдужими очима на жінку, що сидить коло неї на землі, обгорнувши босі ноги спідницею. На руках у неї дитина з цицьку. До полудрабка воза підвішена плетена з лозини колиска. Матвій стоїть коло кіпця, що насипаний над ямою, яка тим часом править за льох, з відром у руках і поважно розважає з газдою. Це старший, жиловий, високий чоловік, що димно вимовляє літеру О. У нього виходить вона м'яко, аж свище. Він каже: «Я сі находив, я сі наробив». Дивно. Володько дивується, що говорить зовсім по-нашому, от тільки кілька таких дивацьких змін. Але що там дивуватись? Ось навіть тилявчани деякі слова інакше, ніж дерманці вимовляють. А то ж австріяки. Матвій все на генералів нападає. «Ота, чуєте, нечисть проклята! Це вони нам Росію продають, сукіни сини. Коли б не зміна, думаєте, що наші відступили б? Ніколи. Він б'є снарядами, а наші чим? Сухарями? Недаром Ніколай Ніколаєвич в морду кількох набив. Мало повісити, мало. Німець газою душить, огнем палить, а наші тьху, та й годі. Порядки такі в Росії. Сухомлинова якогось дали. І Перемишль, кажете, здали? Напевно, здали. Ми ось вже 2 тижні по дорогах. А я? А скільки крові за нього пролили, ех? Прийшла дівчинка. Маленька, щупла, років 12. Ноги брудні, порепані. Тонесенькі, мов патики литки. Обличчя бліде, обвітрене, волосся вилиняле аж біле. Одні очі гарні, живі, великі і розумні. Вона видоїла корову, процідила молоко, принесла горнятко матері, а сама також ще теплого від корови кварту випила. Володько весь час придивлявся, обходив навколо воза. Коло нього Хведот. Мати варить в хаті вечерю. Сонце зовсім спадає і обіцяє сховатися за велетенські черешні, що ростуть на городі Івана Пустяка. Майже щовечора Володько з Хведотом біжать на город, який колись виміняв батько у Тизя. Там зародили рясно грубезні черешні. Чужі діти лазили перед вечором туди ж, м'яли під черешнями овес і обривали ягоди. Володько має і тепер бігти на черешню, але соромився сказати дівчинці, щоб і вона з ними пішла. Нарешті відважився. Та згодилося. «Можна мені, мамо, піти з цим хлопчиком нарвати ягід?» «Іди, доню, але чекай». Мати відложила дитину, вийняла з-за пазухи якийсь вузличок, розв'язала і подала дівчинці. При тому щось їй шепнула за ухо. «Добре!» – кивнула дівчинка головою. І вони обоє побігли. Володька дуже кортіло побалакати з австріячкою. Він ще ніколи не розмовляв з людьми з Австрійського царства. Вона, напевно, знає тих мадярів, що ріжуть, вішають. Одразу подряпалися на черешню. Володько не їв ягід, як звичайно. Він рвав їх до кишені з наміром віддати дівчині, яка взяла фартушок, щоб нарвати мамі. А вже скоро стемніє. Багато не нарве. Треба ж їй допомогти. При цьому він її весь час розпитує. Про мадяр, як вони одягнені, як говорять. Далі про школу. Як там у них вчаться? Чи вона вже ходила до школи? Так. А до якої групи? Ага, у них нема груп. Класи. Ага, добре. А якою мовою вони вчаться? Руською? Володько аж зрадів. Оце так. У Австрії і по-руськи. Дивно. Видно, по цілому світі руський язик первий. А з яких книжок? Яка читанка?
Чи «Сеятель» книга друга? Ні. А чи знає вона дядушка Федот? Стихотворення таке. Письмецо от унука получил Федот. Ні? А «Стрекоза і муравей» – це басня Крилова. Або Пушкіна «Люблю тебя» Петра Творєнє. Також ні? Ну, а що ж вона знає? Яке розчарування! Вона знає «Мова рідня, слово ріднє». Це вороб «Ха-ха-ха! Як? Мова рідня? Як це ти казала?» Реготить Володько, аж за ягоди забув. То це ж не по-руськи. Де ж це по-руськи? Це ж по-мужицьки, по-простому, по-хахлацьки. То вас так вчать? О, у нас ні. У нас по-настоящому. Город чудний, город древній, ты вместил в свои концы и посади, і деревні, і палаци, і дворці. Зрозуміла? Це ж по-руському. Так говорять у Росії. Там десь отуди, Росія. То вона, мабуть, зовсім і не знає, що то Росія. Ти кажеш Росія, не Росія, а Росія. Ох, то государство, велике государство. Наш цар перший у цілому світі. Володько купив картину, де намальовані усі царі. Там наш перший. Ніколай Олександрович імператор і самодержавець всеросійський. Другий німецький, такий з вусами догори. Також порядний цар. І аж третій ваш. Але старий. Борода така смішна. Як він зветься? Цісар Франц Йосип. Як дивно, цісар. Мова рідня, слово ріднє. А хто то, кажеш, написав? Такий поет, Воробкевич. Пані учителька казали, що найбільший наш поет Шевченко. Зовсім неправда. Я таких поетів і не чув. Це не руські поети. Руські – це Пушкін, Лермонтов, Кольцов, Нікітін. Ой, ні, пробувала сперечатися дівчина. То, може, російські, я не знаю. Може, то московські. А звідки я знаю? Я в Росії не вчилася. Я знаю наші, руські або українські. Западала ніч. Гуторячи, діти злізли з черешні. Володько вперто захищав руських поетів, і дівчинка, як гостя, здалася перша. Він підійшов до неї, притримує свою набиту ягідьми кишеню. «На», каже, «я нарвав у кишеню трохи, їсти мені не хотілося. Я кожний день їм ягоди. Дай, я пересиплю тобі у фартушок. Вони у мене ще подавляться». Дівчина наставляє фартушок. У нім скварта черешень. «Ну, добре, але ти маєш взяти за це гроші». Володько поспіхом висипає з кишені ягоди і не чує її. У них є досить ягід. Ось ще там у рівчаку 2 черешні. Одна чорна, друга червона. Добрі ягоди. Дівчинка тиче йому в руку монету. Ні! Засоромився Володько і ховає руки за спину, відступаючи назад. На що мені то? Сховай! Ви в дорозі. Ну, то я не візьму ягід. Не візьму, мама казали. Вона хотіла силоміць впхнути йому гроші. Ні, аж кричить хлопець, тікаючи. Цих грошей у нас навіть ніхто не візьме. Це ж австрійські. Ні, це 3 копійки. 3 копійки? Тож ті ягоди навіть копійки не варті. О, варті, тут багато. І добре. Шкода, що темно, а то ми б нарвали більше. Дівчина вперлась, Володько тікає навколо черешні, вона за ним, кружляють так. Все одно не візьму, їй-бо, ні, не можу, аж кричить він, засапавшись. Ну добре, зупинилась дівчина. Черешня при межі.
Сего боку твоє чи з сего? Володько не розумів одразу, в чим річ. З цього, каже він. Ну, так он ті гроші, дивись. І кинула їх у пашню. Завтра знайдеш. Крикнула і швидко побігла. Ах ти! Вирвалось у Володька. Він чувся ображеним. Додому не йшли разом. Дома Настя доварює вечерю, порається з мисками. Зараз, мовляв, зійдуться всі, а вечеря мусить на столі бути. Володько підійшов до матері. Мамо, ну, чого тобі? Та дівчина закинула у наш овес 3 копійки. А то ж на що? А випало їй, хотіла, тримала в руці, якось махнула і випало. Мамо, ну, що ти хочеш? Бач, я бігаю, а ти причепився. Тож у них, може, більше й не було. Чого? А ти грошей. Ах, хлопче, чого ти від мене хочеш? Не маю часу. Я хочу. Дайте мені 3 копійки. Я віддам їй, а завтра найду. Мати зупинилася і здивовано подивилася на хлопця. Він стоїть перед челюстями печі, що в ній на купі жару догоряє кілька трісок. Відблиск загасаючого полум'я б'є в його обличчя, освітлює поважні, блискучі очі. Насті робиться чомусь дуже приємно. Усмішка сама собою зійшла на її тонких сухих устах. Вилиняле її обличчя, ледь торкає світло з печі, але Володько піймав усмішку. Іншим разом вона, напевно, кричала б на нього за такі витребеньки. Тепер ні. Поставила повну повінця миску гарячої юшки на столі, підлізла на лаву і рукою сягнула за образи. Там у шматинці зав'язані кілька срібних і мідяних монет. Її збереження. Вийняла плескатого, стертого трояка і подала хлопцеві. А він мимохідь схопив ту руку і поклав на ній голосний цілунок. Було ж у хаті темно. Ніхто не побачить таких пестощів. А хіба ж не варто поцілувати ту руку, що так часто била його, гладила по голові, а найчастіше захищала? Цей намір виринув у нього раптом. Не міг же сподіватись, що мати так легко, без слова докору про марнотратство дасть аж 3 копійки. Приємно засоромившись, він схопив гроші і стрімголов вибіг із хати. На дворі підбіг до чужої жінки. Та, видно, втомлена. Дитина вже спить у колисці, а сама сидить над нею і куняє. «Тітко!» – каже несміливо хлопець. Жінка не спала. Комарі дзеленчать і падають на дитину. Втома брала її і завивала у сон. «Що тобі, сину?» – підняла поволі розчухрану голову. «Ваша дівчина. Ми були. Ні. Вона згубила ось 3 копійки. Я знайшов. Ось, візьміть їх». І Володько швидко вткнув жінці монету, ніби вона гаряча була, а сам побіг. Він побіг до батька. Той виходив із садка і, розмахуючи руками, пояснював галичанинові. «У цьому рядку 14 щеп. Сам щепив. Овоч вся добірна. Ми не садимо усякого сміття. А рядків таких поки 5. Не сила, знаєте, усе нараз. 8 різних сортів. Все колись на продаж піде. Цього року на Спаса своя хрукта буде. А там он за свининцем шкілку завів. Тут місце на будучу хату. Тим часом баба тут усякого зіляча, рожі, пова, сяке таке натицяла. Я того не одобрюю, але що ж? Вона, бачте, квітку любить. Цієї весни знов 8 дичок защепив. Росте у нас то, добре росте. А по наших запустах ото вийдеш з мотикою, не полінуйся, копни і дичку на втіху маєш. А люблю я це діло. Господарку люблю, аби на чому.
Це вже на 3-му місці гніжджуся. А я, похитував головою галичанин. Садочок маєте файний. І ясі також був посадив, та... І махнув рукою. Матвію, а клич там людей. Це Настя з порога гукає. Матвій збільшує кроки. Він знає, нащо кликати. Коло копанки хтось хлюпається. Там дівчинка втікачів щось пере. Володьку, кликни дівчинку. Ходіть з нами, дещо гарячого сьорбнем, каже Матвій. Тітко, ходіть до хати. Людоньки, не можу з дітинов. А саму не лишу, комарі так тнуть. Настя меншу мисочку витирає, наливає повну юшки. Коли прибіг Володько, вона каже: «Віднеси ці тітці, дитино, не розхлюпай». Він узяв, ступав уважно і обережно. Миску держить обома руками за вінця, у руки пече. Приніс і поставив на землі. Після побіг по хліб і ложку. «О, кохана дитинонько, ох, ек тобі дякую. Та й мамці, і таткові, най Бог здоров'ячко пішле. Горячого давно не їла. 2 неділі в дорозі. Дай тобі, Боже, щастя і здоров'я. Параню, ходи, дитино, зі мною їсти. Сама стільки не подужаю», – кликнула вона на свою дівчину. Та присіла, і обидві почали їсти. Газда їв у хаті з Матвієвою родиною. Хведот їсть на полу окремо. Володько не має де сісти за столом, тому їсть перед столом стоячи. На коминку світиться невеличка 3-й номер лампочка без скла. На стінах ледь помітні балухаті тіні. Сувора, невблаганна ніч навалилася на цілий мир. Земля вгрузла у її чорну глибінь. Заснули люди, звірі, рослини. Тиша сторожка, мов птах, таємно і підступно ховала останні хвилини спокою, бо коли б хто, припавши вухом до землі, міг почути її тремтіння, ніби там десь хтось тяжкий і неухильний твердо ступав над народами і державами. Сплять на хуторі Матвія. І тільки перша зірниця розпалила пожежу над Жолобецьким лісом, а за городом запідпідьомкали перепілки, втікачі почали рухати зі сну. Газда ладнав свою фіру, газдиня вкладала дітей, щоб могли, їдучи, спати. І коли Володько встав, двір був порожній. Лиш у тому місці, де стояли коні, парував ще свіжий гній. «Коли вони поїхали, тату?» «Хто знає? Углуб десь». Голос Матвія непевний. Він весь в обіймах якогось внутрішнього неспокою. Часто, вийшовши ранком, він грізно подивлявся туди, де сонце заходить. Шляхом їдуть і їдуть фіри. Люди у солом'яних капелюхах привітно і щиро здоровлять. «Слава Ісу Христу!» Матвій спочатку не знав, як відповідати. «Дай Боже і вам здоров'я!» – казав. Після навчився. «Навіки слава!» – промовляв. По селі гострий наказ прийшов. Вся молодь до окопів. Кожна родина мусить дати одного робітника. Мають їхати закріпляти границю. Там десь коло Радзивилова треба вкопати в землю кількамільйонну руську армію. Шарварок великий по селі, жнива на носі, хліб поріс, мов очерет. Бракує робочих рук, а тут і тих, що є, відривають. Матвій шле Василя. Настя велику торбу харчів рихтує. Пече коржі, різники сала в капустяне листя згортає. На вулиці чекають підводи. Велика юрба дівок і парубків-підлітків пішки вибирається за село. Жарти, сміх, дотепи. Молодь весело вирушає з села. Від Василя знов прийшла чутка.
Жив і здоров, як і завжди, тільки ще з більшим підкресленням просить посилки. Просить сухарів, бо їсти зовсім не імеєм чого. Одарка напекла для нього мазурків з петльованої нулівки на маслі та яйцях. Зі сльозами на очах віддавала Єлисеєві пакуночок. Той іде на пошту. Але чи получить він все? Хто те знає? Тож у тій Германії, кажуть, брукву сушену на потируху труть і з того хліб печуть. Як же вони йому такі мазурки пропустять? Наступили жнива. Пашня поросла вище голови, а зерно таке, якого навіть старі люди від прадавня не пам'ятають. Жито буйне, як ліс, колосся п'ядінь ціла, пшениця лягла від тягару, овес аж дзвонить. Навіть молоденький Матвіїв садочок наївно вродив, і нелітні яблуньки дали плоди зовсім подібні на всякі інші – плоди раннього юнацтва. Матвій брав цього літа надміру. Поле, мов лютий пан, скувало кайданами по руках і ногах своїх рабів. І тільки сонце здійметься, тільки роса дозволить класти покіс, родина вся плече в плече при праці. Шляхом сефіри йдуть. Людоньки, людоньки, нащо ви все ото робите? Ой, пустять його козаки з димом, ой, пустять. Ну, хай пустять, але на полі не сміє клякнути. Умер би чоловік, дивлячись, що такий хліб на полі гине. Не вірив Матвій, щоб наші отак себе осоромили, щоб край цей чудесний Мадярві на поталу дали. Він же думу привабливу пестив, що надходить нарешті час, коли можна буде зняти з плеч свої тягарі боргів, бути чистим, свобідним, зі своїм куснем хліба у своїй хаті. Часом у неділю збирав бабню на нараду. Збирав усю ту погань, якої колись терпіти не міг, і розгортав перед ними плани. Мовляв, зародило, ціна кругла на пашню пішла, сипнемо пудами зерна і заплатимо готівкою. На ось, мовляв, на стіл купу тисячок, зібраних нами на наших ланах. Бабам та рада по нутру. Їх гордість господинь досягла найвищого місця. Чоловіків нема, дарма, вся честь на них ляже. Ті кров лили, а ці землю тисячками сплачували, до пуття привели. Це можна буде ціле життя чоловікам у вічі цвіркати. По 2 неділях вернувся від окопів Василь. Чорний, з опаленою на носі шкірою, що лущилась, з довгим вилинялим волоссям. Володько розпитує його, як там йому поводилось, але Василь оповідає неохоче. От другий раз сам підеш і побачиш, як накорблять тебе чаєм з цегляним хлібом. Не бійсь, не захочеш танцювати. Спали у надшвидку збудованих будах. Працювали весь час у лісі. Заробив 14 рублів, але додому тільки половину приніс. Все на харчі пішло, бо казьонного мало. Дома озимина вже зібрана. Треба набивати грабки під ячмінь та овес. По полях їздять інженери, щось міряють. Кажуть, і тут будуть копати окопи. Шлях став дуже гамірним. День і ніч зо сходу і заходу їхали підводи. Із заходу – галицияни, зо сходи – київці, подільці. Цих гнали до окопів на цілі місяці. З'явилися якісь чужі жовті, косоокі люди. Привезли юрби китайців, татарів, киргизів. Все це дешева, слухняна, невибаглива робоча сила. На сотні кілометрів у ширину розгорнулася праця. Закріплення запілля. Вздовж ікви рили глибоченні викопи. Клали дерев'яні дороги, робили мости. По дорогах, по селах, на полях і лісах безконечні біженецькі табори. Звідки вони? Де тих людей стільки набралося?
Сірі, понурі, заклопотані, перелякані. Небо захмарилось, розпочалася сльота. Дороги розбилися. Над лісами дим здіймається. Під кожною деревиною ніби комахи метушаться змоклі люди. По полях блукає худоба. Расові, виплекані дбайливо господинею корови падали серед дороги, і ніякі скарги, благання і плачі не в силі були звести їх на ноги. Все посувалося далі на схід. А зо сходу знов хвиля за хвилею котяться навали людей. Безконечні потяги везли гарматне м'ясо. Дорогами сотні верстов гнали отари сірих степових волів на порції. Прищулені солдатики-ніхлюдки у подертих шинелях день по день підганяють худобу, пасуть де попало на селянських полях. А фронт все ближче підсовувався до границь Велетенської імперії. У запіллю безлад і сутужна праця. Чути впертий спротив, напруження, але все-таки гнулася, трощилась лінія фронту, і якась неймовірна сила своєю дужою долонею свавільно відгортала багатомільйонну армію з її володінь. І дивувалися люди тій посторонній силі. Хто там? Яка божа кара? Що вони зі сталі куті, безсмертні? Як виглядає той могутній борець, що гне карк непереможному велетневі? Ох, як гостро ставали перед Володьком ці питання. Хведот. Що йому? Він приймає усі події, дні, ночі, години, просто, безпосередньо, без впливу власної нацеволі і без спротиву. Але Володько, цей виходить на поле і зжате житнисько, що на ньому засівалося висипане зерно. Батько не вправився вчасно зяблювати. Дивитися з пригірка на шлях, всіяний возами, худобою, людьми, і дума його, мов молодий орел, знімається над усім. Високо-високо, щоб звідтіль з недосяжної головокружної висоти обняти страшну небувалу дію, що відограється на його очах. І він не нарікає на час. Ні, навпаки. Йому здається, що тільки йому судилося бачити драму, якої відгуки лунатимуть у майбутньому цілі віки, тисячоліття. Йому здається також, що всі ті люди там на шляху, там на двірцях, там на залізницях і нарешті там на грані життя і смерті, де впадають брати, батьки, що всі вони навмисне створені для того, для його цікавості, для його ненаситного бажання великих переживань. Він ніколи не чує себе малим, сільським хлопчиною у подертих штанцях. Ні, ні, хто б так подумав, жорстоко помилився б. Він чує себе володарем цього всього. Гур, гур-гур! Земля на сотні кілометрів тремтить від говору сталевих потвор. Ці згуки, мов музика, лоскочуть його неусвідомлене ядро душі. І мало було оцього навкруги. Це до огиди мало. Руская побєдоносна армія, перед якою ще недавно схиляв у пошані чоло, стала так знайомою, сірою і навіть не грандіозною, як стара обридла кімната. Хотілося пізнати далі туди за фронт. Хто там? Уявляв собі там тих вояків, старшин. Уявляв собі їх одяги, їх обличчя. Хотів знати, чи і вони вміють так само думати, бути такими великими і блискучими офіцерами, з такими чортячо гордими виразами, як наші. Бачив речі тих вояків і кожну з них оглядав, як надзвичайну дивовижу. Не така, як у наших. Може ліпша, а може гірша. Спочатку була безперечно гірша, наша ліпша. Після вкрався сумнів. І разом з тим сумнівом зменшилась сила, велич, вартість свого. Бачив полоненого. Це вбога, чорна, вихоплена з огню на цей бік людська комердяка.
дивився на неї без страху, без співчуття, з погордою. Не було на ній ні порядної шинелі, ні чобіт. Черевики з обмотками, якась каптурка на голові. Іноді хотів уявити собі тих у черевиках з обмотками, у смішних каптурках людей при зброї, як вони ходять у себе, як говорять, їздять автами. О, тоді вони, напевно, не такі вбогі. Тоді вони, хто знає. Може, вони тоді також вояки, що потраплять стріляти і навіть бити руських? Ах, як цікаво, як неймовірно цікаво. Знов набор. Одного сіруватого ранку, коли небо нагадувало на оліяний папір, через котрий ледь протискався соняшний жовток, прийшли до Матвія Стратон і Кузьма. «Ну, дядьку Матвію, вже і ми йдемо». Матвій бачить, що шкоруплі, жовтаві Стратонові уста тремтять. Очі його вогкі, прищулені, і від них, мов проміння, розсипаються тоненькі пряски. Чоло насильно зморщене глибокими зморшками якось згори, бо брови вперто супляться і натискаються на ями очниці. «Все одно помірать!» – витуснув скупі, відчаяні слова Кузьма. «Раз чи два, тепер чи завтра, все одно помірать прийдеться». Цим Кузьма ніби підбадьорював себе. Нема, мовляв, чого боятися. Найстрашніша смерть, але раз все одно помірать. То чого і її клятущої боятися? Матвій підняв незграбну ліву руку і положив шорстку долоню на чоло. «Так тепер зовсім сам буду», – сказав він. «Ах, скільки людей!» – кинув Стратон, хоча він добре розумів, що значить «сам». Розумів, що те грюкотливе страшне потворище, що так вперто і неухильно повзе з далекого заходу, вириває з землі господарів. Ось ті руки, заковзані чепігою, косою, ціпилном, які вже форму особливу мають, які оковані якоюсь особливою крицею, ці руки мають, може, назавжди відорватись від своїх речей і брати вінтовку. Як незграбно лежатиме вона у тих руках. Як незручно візьме такий Стратон ту западенну люшню. Цупко затисне в п'ястуки, прилипне животом, мов дітвак чи п'яниця до землі, приплющивши ліве з прясками око. Він сам здивується, що та проклята люшня раз, другий, третій і бахне. Його налякає смертельно розквоктаний знаряд, який хрусне так голосно, що земля затремтить. Над ним заскавічать дум-дум, зацвьогакають, як по шнурі, скорострільні кульки. І тоді забуде він, не зовсім, а все-таки забуде те, чим жив колись. Влізе в уста матюк. Котьолок відучить від окремого свого. Страх перед смертю наїжить його зовнішність і його уста. Очі, зморшки чола стратять лагідність, скриту доброту. І тоді не стане Стратона Булія, а лишиться москаль. Матвій лишається на хуторах сам. Сам з тих, що йшли колись з ним в одній лаві завойовників землі. Лишається, ще правда, Тить Коган, Тарас Здоров. Лишається, мов обтятий від пасенків стовбур, Хома Еттоє. Бо другий його син, моя кров, Еттоє, якому хотів майстерство в руки дати і вчив на коваля, також пішов. Забрали його в кінноту. Черга за молодесенькими хлюстами, яким ще молоко на губах не обсохло, Матвієвим Василем та Стратоновим Максимом. Це 1 рік. Нестор Ониськів пішов, і невідомо, що з ним. 2 місяці перед відходом на якусь повітру оженився. Дівці світ зав'язав, живота їй лишив, а сам пішов. Більше нема кого брати. Навіть білобілечик, безребрий Микола Гнитка і той потерпав. Не лишать і його,
в обоз запруть і скажуть картоплю оббирати. Так. Матвій попрощався зі Стратоном та Кузьмою. Прощався раз, другий, третій, щоб забули взаємно все зло, яке один одному міг коли вчинити. Провів їх полями, оглянули, може, востаннє свої володіння, говорили про Бога, про його незмінну волю. Раз їм суджено, так значить так і буде, бо ніхто не в силі змінити волю його. Їм здавалося, що бачать це все дійство останній раз. Раз ідуть на війну. Раз там з гармат, з кулеметів човпуть людей, раз там газами душать. Боже, хто вернеться звідтам? Дивно. Йдеш і знаєш, там тебе вб'ють, а все-таки йдеш, все-таки не маєш права не йти. Але все одно раз мати родила, раз і помирать. Так міркували дядьки, прощаючись з Матвієм, з полями, з родинами.